Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetým. Dnešnej lekcii sa budeme venovať 7. pádu. Je toto sendvič s majonézou? Si. Бутерброд з майонезом. Чай з лимоном. Чай з цитроном. Вона не п'є чай з цитроном. Вона не п'є чай з лимоном. Цей бутерброд з майонезом. Тобто є сендвіч. Цей. З майонезом. Бутерброд з майонезом. Є тобто каша з м'ясом. Це кава. Каша. Каша є де? Ага. Каша з м'ясом. У вас є макарони з сиром? Маєте тесто мені з сиром? Ješ cestoviny s maslom? Jete cestoviny s maslom? Vy jíste makarony s maslom. Ja nepiju kávu s mlékom. Nepijem kávu s mlékom. Ja ne piju kávu s mlékom. Це кава з цукром. Je toto káva s cukrom? Вони не п'ють воду з газом. Вони не п'ють перливу воду. Вони не п'ють воду з газом. Моя кава не є з млеком. Моя кава не з молоком. Він не їсть кашу з маслом. Він не є кашу з маслом. Вони не п'ють каву з цукром. Вони не п'ють каву з цукром. Ви їсте кашу з м'ясом. Їсте кашу з м'ясом. Салат з сиром, просим. Салат з сиром. Будь. Ласка. Маєте перливу воду? У вас є вода з газом. Маєте кашу з маслом? У вас є каша з маслом. Перфектно. 100%.